Вітаю в ефірі новини. Перетинаємо екватор робочого тижня. Підсумки середи просто зараз. Провал мобілізації. Чому українці не йдуть до війська? Безкоштовна довідка. Була. Тепер платна. Мультимедійна стела в пам'ять героїв Майдану «Тато». В Україні завершилася шоста хвиля мобілізації. У Генштабі змушені констатувати – провал. Повістки про мобілізацію проігнорував практично кожен другий українець. Загалом же нарахували майже 27 тисяч ухилянтів. Проти 1500 вже завели карні справи. Та чи винні в цьому тільки рекрути? Відповіді в наступному сюжеті. Курчат рахують восени, а кількість війська – по завершенні мобілізації. Міноборони вже прозвітувало, де добрали до лав половину очікуваного. Експерти заговорили про сьому хвилю, а військові – про безвідповідальність рекрутів. Випадки ухилення громадян від призову на військову службу шляхом невідкривання дверей квартир, будинків при оповіщенні, переїзді для проживання в інші міста та за кордон, звільнення з роботи та інші. Кількість таких громадян, які після оповіщення не прибували до військових комісаріатів, складала 50-55%. Не допомогли виконати план і дива мобілізаційної креативності. Інтернет рясніє зйомками завзятої роботи комісарів в автобусах. Покажи документ, який дозволяє тебе в автобусі повістки виписувати. Тут лично мені ти збираєшся зараз виписувати. Де документ? Де цей документ? І в кращих традиціях московської пропаганди – у вагонах поїздів. Ви будете підписувати чи не будете? Ну все, акт тоді підостав. Такі ноу-хау суперечить Конституції України, твердять експерти. Мовляв, 33-я її стаття гарантує громадянам свободу пересування. Чітка і регламентована процедура, як відбувається вручення повісток. Її слід дотримуватися. Оскільки якщо особа, яка не в правовий спосіб, не передбачений законом спосіб, буде вручено подібну повістку, вона може звернутися або проігнорувати, або звернутися до суду і виграти цей суд. Траплялись і курйози. Повісток чоловіки не отримували жодної, а от лист про порушення кримінальної справи за ухиляння – поштові скринці. Такое вот письмо счастья я получил буквально на прошлой неделе. Насколько я знаю, его получили ребята со всего нашего дома. Вот. И здесь в такой ультимативной форме сказано, что военкомат просит прокуратуру района, где я проживаю, завести на меня уголовное дело. Во-первых, здесь нет никаких координат, куда бы должен был позвонить и как-то узнать, а где мои повестки, собственно. Почему их мне не вручили, почему я их не нашел в своем почтовом ящике. Експерти кажуть, провальний набір до війська не є наслідком падіння хвилі патріотизму. Основна причина недобору – серйозні недоліки під час мобілізаційної кампанії. Виправляти їх у Міноборони будуть реформами, зокрема створенням електронного реєстру військовозобов'язаних. Ірина Камоен, новини, телеканал «Віта». А допоки одні звітують про провал мобілізації, на площі Європейській встановлюють стелу тим, хто віддав життя за Україну. Гранітну конструкцію навпроти пам'ятного знаку Небесної Сотні та героїв АТО облаштовують мультимедійним екраном. Під музичний супровід там демонструватимуть фотографії та інформацію про вінничан, що загинули під час Революції Гідності та війни на Сході. Людям розповідатимуть про 120 земляків та про обставини їхньої загибелі. Відкриття стели відбудеться в День прапора України 23 серпня. Ну, конечно, это очень важно, чтобы люди знали своих героев, чтобы они узнавали их лица и знали поименно. Я думаю, что это очень важно для нашего города. Как каждая история в книжке, так и должна таки быть история, чтобы дети хотя бы помнили. И те, которые остались без батьків, чтобы они действительно знали и могли гордиться, что батько не зря отдал свое життя. Найпопулярніша довідкова служба 109 стала платною. Відтепер, за інформацією її диспетчерів, по міському номеру доведеться заплатити 96 копійок. Дзвінки з мобільних телефонів оплачуються за тарифами операторів. Таке нововведення Укртелекому стало неприємною новиною для людей похилого віку, адже більшість з них не мають доступу до інформаційних інтернет-систем. Найпопулярніша довідкова служба 109 відтепер стала платною. Телефоніст попереджає про новацію та називає тариф. Вас вітає інформаційно-довідкова служба 109. Вартість однієї отриманої довідки – 80 копійок без ПДВ.
За ці гроші диспетчер відшукає у базі потрібний номер телефону. Якщо ж у ній його немає, заплатити все одно доведеться. Більшість користувачів стаціонарних телефонів вважають, це правильно. Будь-яка інформація сьогодні має свою вартість. Я думаю, що 96 копійок в наше время це не так дорого. І якщо є якісь вопроси, можна просто позвонити і спросити, а не їхати, спеціально тратити гроші на проїзд, це гораздо дорожче. Якщо воно буде дійсно 96 копійок, тоді ніхто нічого страшного. Щоправда, старше покоління від новації не в захваті. Мовляв, до інтернету доступу не мають. Виручає телефонна довідка. Але вписати витрати на неї у свій доволі куций бюджет буде складно. Ми платимо за телефон, за обслугу. Я не розумію, навіщо це платно робити. В центральному офісі «Укртелекому» мотивували. Плату за довідкові послуги ввели заради удосконалення і покращення свого сервісу. Тепер абоненти отримують більше інформації за мінімальні гроші. Потрібно розширювати, по-перше, регіональність присутності послуги. Є можливість для абонента у Вінницькій області дізнатися, отримати дані по Києву, Київській області, Вінницькій, Житомирській, Чернігівській та Черкаській областях. Скільки заплатити за послуги служби, абонент дізнається, отримавши щомісячний рахунок «Укртелекому». А от власники мобільних вже за лічені хвилини. Розмову з довідкою обраховує його оператор. Перед дзвінком перевірив, на щиту було 15 гривень. Я тільки встиг поздоровитися, і мене одразу розірвало, і висвітлилось, у вас на щиту 0,001 сота копійки. Ірина Корж, Андрій Дудар, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта». Керамічну вишиванку створюють вінничани. Частину величезного патріотичного панно вже можна побачити біля арки Центрального парку. Візерунок складатиметься з 3000 плиток. На кожній елемент вишиванки, який городяни малювали самі. До цього доклали рук більше 1,5 сотні людей. Тепер кожна плитка – то завершений малюнок. Усі на різну тематику. На вінницькому панно можна побачити звірів, рослини, людей, міські пам'ятки. Майстри обіцяють завершити рушник до Дня міста. Та запевняють, триматиметься керамічне диво довго, а городянам не вистачить і 15 хвилин, аби розглянути кожен малюнок. От, а це коли можна вже дивитися це здалеки, різні люди і роблять це. І плюс сама енергетика цієї стіни, це жива стіна, це от, і відчуваєш, коли це все буде закінчити, ти будеш відчувати цю ту енергетику, той позитив тих людей в Вінниці, які живуть тут у нас в місті. Бізнесу до майбутніх обранців облради. Спека та недбалість людей – результат спалених гектарів лісу. Школярі-модники спустошують гаманці батьків. Від декларацій до реальних дій повинні перейти місцеві обранці у відносинах з бізнесом. В цьому переконані представники більше як десятка громадських організацій області. Вони об'єднались і підписали коаліційну угоду. У ній 10 пунктів конкретних завдань для майбутніх депутатів облради та її спікера. Як тільки партії визначаться з кандидатами, активісти розраховують побачити і їхні підписи під перспективним планом дій. Відновити діяльність регіонального фонду підтримки малого та середнього бізнесу, забезпечити фінансову і майнову його підтримку. І ще 10 пунктів вимог записані в коаліційній угоді активістів області. Її підготували для кандидатів депутати обласної ради та майбутнього спікера, аби заздалегідь розуміли, за що згодом спитає бізнес-електорат. Політичні партії визначають свого кандидата і вже на круглому столі, який відбудеться в вересні, з кандидатами у депутати Вінницької обласної ради, ми будемо підписувати меморандум. Попередньо з ними також будемо проводити переговори. За те, що малий та середній бізнес в області розвивається кволо, підприємці нарікають не лише на владу, а й своїх колег. Мовляв, вони розрізнені. Той час, як світова практика доводить, об'єднані в асоціацію та підсилені опікою громадських організацій, бізнесмени стають силою. Якщо ти хочеш відкрити бізнес, почни спілкуватися з людьми, які це вже зробили. А вони, як правило, являються членами різних бізнес-асоціацій. Тому іди в бізнес-асоціацію та становись активним членом цієї організації і підтримуй зв'язки і вчися. У нас цього немає. Увагу на обласних обранцях коаліціанти зосередили тому, що вважають, підприємці в місті мають важелі впливу на владу і налагодили з нею ефективний діалог. А от в районах інфраструктура для розвитку підприємництва дуже слабка. Причина – відсутність фінансування.
В розвинених країнах світу ні один депутат в регіональну владу він не висувається до того, як він не прийде до представників бізнесу і не порадиться з ними, чи взагалі йому висуватися є сенс. У нас такого немає. Ми просто цього йдемо. Коаліційну угоду вже підписали 11 громадських організацій. Її ідейники переконані. Приєднаються і інші. Кому не байдужий добробут земляків. Ірина Камоєн, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта». Попередити пожежу краще, ніж її гасити. В цьому вкотре запевняли вінничан, головні надзвичайники, еколог та лісівники області. Тривала спека та посуха стали причиною виникнення чималої кількості пожеж. Лишень за кілька тижнів в лісах їх стало 7. Найбільше в Хижинцях полум'я знищено 35 гектарів лісу. Серед причин і недбальство людей. В першу чергу страждають хвойні масиви. Саме через небезпеку на Вінниччині тимчасова заборона полювання на пернату дичину. Щоправда, жодної пожежі з винними мисливців надзвичайники не зафіксували. Все, що випалюється, я маю на увазі стерня, там луки, це випалюється поза законом. Штраф від 170 до 340 гривень, а на посадових осіб це сягає від 850 до 1190. З нами створено порядка 500 кілометрів мінералізованих смуг, десь кілометрів 800 – це проведено догляд на попередньо створених мінералізованих смуг. Це найбільш такі ефективні заходи, що вони дають можливість зупинити оту пожежу, яка рухається. Поштарі допомагатимуть у оформленні субсидії. Міністерство соціальної політики разом із «Укрпоштою» організовують спільні навчання для листонош. Згодом на місцях вони допомагатимуть людям правильно заповнювати бланки заяв і декларацій для призначення пільги. Це особливо важливо в сільській місцевості. Окрім цього, створюються мобільні офіси. Спецбригади виїжджатимуть на місця та допомагатимуть громадянам в оформленні субсидії там, де немає установ соціального захисту. Знеструмлення вулиць та районів планує Вінниця обленерго. І це крім так званих віялових відключень. Тепер енергетики періодично вимикатимуть електроенергію для планового ремонту мереж. Графіки робіт городяни можуть побачити на офіційному вебсайті ПАО «Вінниця обленерго» у розділі споживачам. Окрім цього, коли і як саме будинки лишатимуться без світла, як і раніше повідомлятимуть ЖЕКи та квартальні комітети. Погашення податкового боргу підприємців перед держбюджетом вимагає прем'єр Яценюк. А це 55 мільярдів гривень. Прем'єр доручив контролювати процес реструктуризації бізнес-заборгованості та повернення грошей в казну керівнику фіскальної служби Роману Насірову. При цьому зазначив, систему поетапних розрахунків можна застосовувати лише щодо тих компаній, що здатні погасити борги і переживають тимчасову кризу. В 16 вінницьких багатоповерхівках цьогоріч капітально відремонтували дахи. Ще в 3 відновлення покрівель планують завершити до кінця року. Переважно їхні капремонти проводять на умовах співфінансування. Бюджет міста бере на себе 70% витрат, решту дають мешканці. Але в 6 багатоквартирних будинках дахи перекрили коштом міської ради. Це ті висотки, в яких створюють ОСББ. В подальшому вони повністю перейдуть на баланс та утримання об'єднань. Модними та стильними саме так цьогоріч хочуть виглядати школярі. І мова не лише про старшокласників, а й про учнів початкової та середньої школи. Підлаштувались під настрої підростаючого покоління і виробники. Пропонують приталені сарафани для дівчаток та сучасні жакети хлопцям. От тільки батькам такий модник чи модниця стане в копійчину. Ми з'ясовували, що і по чому. Цьогоріч модний серед школярок так званий офісний стиль. Приталені сарафанчики та спіднички. Причому їх шиють не лише для старшокласниць, а й для початкової та середньої школи. Тож виглядатимуть учениці, як юні леді. Батьки ж за таку красу змушені будуть віддати щонайменше 500 гривень. Если сарафанчик нашего производителя стоит где-то там от 350 плюс-минус гривен, вот, то как бы такой же приблизительно аналог уже ввозной продукции стоит где-то приблизительно уже там под 700, за 600 как минимум гривен. До сарафану потрібен ще й піджак, а він у тій же ціновій категорії. Не обійтись і без черевичків. В тренді нині – платформа. Это более комфортная платформа. И когда, допустим, дождевая погода, это обеспечит вашему ребенку сухие ножки, что тоже немаловажно. Оксана Зубко для своєї п'ятикласниці підбирає светрик-гольф. Жінка зізнається, все дорожче, тож скуплятись потроху почали ще на початку літа. Рюкзак був, пенал був,
лучки, олівці, дещо докупляли. Ну, я ж кажу, якби це ми одномоментно купували, то це ж можна було б сказати. Так протягом літа дещо підкуплялося, дещо було куплено вже минулого року на виріст, просто гарна ціна була. Прискіпливо до свого зовнішнього вигляду ставляться і хлопці. Костюм для школяра напередодні навчального року коштує понад 1000 гривень. Такі, щоб не відставати, скажімо. А дівчинок наші мальчики предпочитають такі, от видите, більш, скажімо, модні, більш стильні піджачки, опять же, не класика, декоровані от такими от інтересними латочками. Класичні білі блузки та сорочки, які традиційно носили школярі, все частіше замінюються вишиванками. Віддають перевагу нашим традиціям, нашій культурі, і це на сьогоднішній день дуже популярно. Якщо на шкільній формі батькам зекономити не вдається, то вони заощаджують на канцтоварах, зізнаються продавці. Нині рідко хто купує зошити пачками. Кілька штук за необхідності. Та й все шкільне приладдя так само. Канцтовари все-таки подорожчали десь відсотків на 20-25. Все-таки, як ви, скажімо так, коснулося подорожчання і цієї групи товарів. От кому точно не вдасться зекономити, то це батькам першачків. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Сьогодні, 19 серпня, православні та католики відзначають свято Преображення Господня. В народі його називають яблучним спасом. Кажуть, як до нього не їсти фруктів, в тому числі і яблук, а в свято скуштувати їх з медом загадане бажання неодмінно збудеться. На спаса, окрім груш, винограду та яблук, віряни несуть до церкви мед та маковеї. Вважається, посипаний освячений маком пиріг боронить господарів від нечистої сили. В цей день наші предки передвікали і погоду. Як на яблучний спас день сухий, восени буде мало опадів, як ясний чекати холодної зими. На цьому ставимо крапку. Наші новини ви можете переглянути також в інтернеті. Адреса ресурсу на екрані. Ну а далі – погода. 20 серпня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 7, плюс 12. В день 18-23 з позначкою плюс.